Прямий рейс Новомосковськ-Дніпро. В автобусі два десятки щасливих містян. Їм пощастило стати першими, хто побачить нову постановку Дніпровського театру «Драмікон» – виставу «Ревізор за Гоголем», яку давали 29 квітня. Ініціатором культурно-просвітницького заходу виступив депутат обласної ради Юрій Симонов. Ми вирішили провести цю акцію, запросити людей з мешканців міста Новомосковськ, для того, щоб вони змогли в цей час пандемічний розширити свої творчі кордони і трошки переключити, змінити, скажімо так, картинку. Потреба в подібних ініціативах у громади Новомосковська завжди є. Наразі депутат запропонував можливість культурно відпочити представникам однієї з громадських організацій міста. Її керівник пан Олександр вдячний депутату за таку пропозицію. Подібні жести волів би бачити частіше. Можливо, вони змотивують допомагати людям інших. Кто-то просто увидит и сможет сделать кому-то еще доброе дело. Кто-то просто может подойдет и говорит, хочу тебя отвезти в кинотеатр, хочу тебя просто реально купить билеты и отвезти, допустим, тех же стариков куда-то, не знаю, там тоже в театр. Многие вообще ни разу не были, большинство, там может 2-3 человека были раньше, а так вот такого спрашивал, никто не был. Два тижні живе, все бере на бір і на копійки наплатить. Кого чого? Ну, про кого ви просили? Дістати нотацію? Ну!